Літери «У» на навчальних автомобілях більше не буде, її замінять на «Н». Уряд вніс зміни до правил дорожнього руху, згідно з якими слово «учбовий» необхідно замінити українською, тобто на «навчальний». Ні, не чув. Ідея правильна. Так, підтримую. Перший раз чую, бо я вже 30 років водій, там мені вже буква «У» не актуальна. Без проблем, хай міняють. Зміна доданків суми не міняє, мені так здається. Що навчальний, що учбовий. Ну це як на мене. Не чув. Не потрібно. То чому аргументуєте? Це лишні затрати, а нам треба набої купувати, а не зараз букви кошти вкладувати. Набере чинності постанова Кабміну від 27 жовтня 2023 року номер 1128 4 травня 2024. Часу вдосталь, аби замінити розпізнавальний знак «У» на букву «Н». Для спеціальних транспортних засобів, які забезпечують навчання водіїв, ця норма обов'язкова до виконання. У автошколах Ужгорода про неї знають і мають місяць з гаком, аби виконати. Це зумовлено тим, що в Україні діє стаття 10 Конституції України та Закон України про функціонування української мови як державної, який полягає, що українська мова поширена всі суспільні відносини, крім сфери приватного спілкування і вчинення релігійних обрядів. Тобто будь-які всі оголошення, вивіски, знаки для товарів, робіт, послуг, будь-яка загальнодоступна інформація, яка є скерована до невизначеного кола осіб загальновідомою, має бути відповідно українською мовою. Тому законодавець дійшов і до даного питання. В обов'язковому порядку воно пише тільки на ті транспортні засоби, які суб'єкти, які потоці навчають керуванню. Для водіїв, які щойно після навчання стали повноцінними учасниками дорожнього руху і на машині мають відповідну наліпку «У», ця постанова не має обов'язкової дії. Це є правом особи, однак це не є обов'язок, їх це не поширює, але з 4 травня вони вже мають замінити побажання з букви «У» на букву «Н». Чи існує відповідальність? Ну, перш за все, що орган національної поліції не може встановити будь-які санкції за відповідно встановлення чи не встановлення відповідно цієї букви «Н» з 4 травня 2024 року. Право такого застосування має складання акту і винесення постанови виключно прерогатива уповноваженого з питань державної мови, аби ми знаємо освітній омбудсмен. Штраф накладається після попередження у розмірі 3400 гривень, у друге – до 8500. Повторно штрафуватимуть більш суттєво – від 18 тисяч до 34 тисяч гривень.